Розкажи історію. Яку історію? Будь-яку. There was a boy. A very strange enchanted boy. They say he wandered very far, very far, over land and sea. Зрештою, як я дізнаю, що він вижив? Коли ти вже майже на фініші. Здається, що єдиний варіант – це забити на всіх і боротися за себе. Ласон показав мені, що не буде задля чого жити, поки не знайдеш задля чого померти.